Сьогодні ви почуєте дві історії, які змусять людей навколо вас поважати вашу думку і цінувати вас. Перша історія. Це позиція тіла говорить більше за 1000 слів. Уявіть собі звичайну ситуацію. Співбесіда. У кімнату заходить молодий чоловік. Його рухи напружені, плечі опущені, спина трохи зігнута. Він сідає, опускає очі, дивиться вбік. Відповідає тихо і нерішуче. Його голос тремтить, а руки злегка трусяться. Він щиро хоче отримати роботу, але виглядає так, ніби не вірить у себе. Через кілька хвилин заходить інший кандидат. Він заходить впевнено, з рівною поставою, сідає спокійно, але не занадто розслаблено. Його плечі розправлені, руки відкриті, жести природні. Він дивиться прямо в очі, говорить чітко, не поспішаючи. Його слова мають вагу не тільки завдяки змісту, а й завдяки тому, як він їх подає. Кого, на вашу думку, взяли на цю роботу? Відповідь очевидна. Усе наше тіло – це і є наша мова. І навіть якщо ми нічого не говоримо вголос, ми постійно розмовляємо жестами, мімікою, поставою. Люди, самі того не помічаючи, щитують ці сигнали. Вони оцінюють нас за тим, як ми входимо в кімнату, як ми тримаємо голову, як дивимось, як реагуємо. Пряма спина – це ознака впевненості. Коли ви тримаєте плечі розправленими, не ховаєте руки, не перехрещуєте ноги в захисній позі, а це саме так, ви показуєте, я відкритий, мені нічого боятися. Погляд в очі – це не про агресію йдеться, а про гідність. Це знак «я бачу тебе і не ховаюся від тебе». Спокійні, контрольовані жести – це прояв внутрішньої сили. Навіть якщо ви не відчуваєте впевненості, почніть з тіла. Психологи довели, наше тіло впливає на наш розум. Якщо ви стоїте впевнено, то з часом почнете і відчувати впевненість. Це працює в обидва боки. І це не магія, а біохімія. Тіло посилає нашому розуму сигнали, і мозок починає відповідати відповідними настроями. Навчіться звертати увагу на свою поставу у будь-якій ситуації. На роботі, вдома, на вулиці. Замість того, щоб сідати згорблено, спробуйте вирівнятися. Коли говорите, не стискайте руки в кулаки і не тримайте їх у кишенях. Відкриті жести викликають більше довіри. Навіть під час телефонної розмови мова тіла впливає на вашу інтонацію. Запам'ятайте, ваша мова тіла – це перше, що бачать люди. І вона може сказати за вас більше, ніж 1000 слів. Покажіть світу, що ви поважаєте себе, і люди почнуть поважати і вас. Ось ще одна історія, яка допоможе зрозуміти більше, як себе поводити, щоб навколо нас відчували, що біля них стоїть сильна людина. Умійте сказати «ні». У невеликому селі, де всі один одного знали, жила жінка на ім'я Катерина. Вона була доброю, працьовитою та щирою. Її поважали, але надто часто сприймали як зручну. Коли треба було посидіти з дітьми, кликали Катерину. Коли треба було принести воду з колодязя, знову вона. Вибрати білизну для старої сусідки, допомогти на городі, зробити покупки – усе це лягало на її плечі. І Катерина не відмовляла. Вона мовчки бралася до справи, навіть коли сил уже не було. Вона вважала, що відмова – це егоїзм, що добрі люди мають завжди допомагати. Але з кожним днем їй ставало дедалі важче. Вона не встигала займатися власними справами,
утома накопичувалася. І ось одного разу, коли до неї знову прийшли з проханням, вона раптом сказала: «Сьогодні я не можу». Просто і спокійно, без вибачень, без пояснень. Людина, яка прийшла з проханням, здивувалась, але не образилась, просто пішла. З цього моменту життя Катерини змінилося. Люди почали краще розуміти, що вона не безбережне якесь джерело допомоги. Вона почала більше говорити з ними так, упевнено і відповідаючи не завжди, що має час, а показуючи, що у неї є власне життя. І вони почали більше цінувати її час, а головне, вона сама почала себе поважати. І ця зміна відчувалась у всьому. У тому, як вона ходила, говорила, дивилась. Багато хто плутає відмову з грубістю. Але це зовсім не так. Вміння сказати «ні» – це не відштовхування інших, це захист себе. Це спосіб показати «мій час і мої сили цінні». І поки ви цього не зробите, інші не почнуть ставитися до вас із повагою. Уміння ставити межі – це одна з головних ознак здорової самооцінки. Якщо ви завжди погоджуєтесь, навіть коли вам незручно, ви втрачаєте власну думку. А повага, вона завжди йде за силою. Тому коли ви м'яко, але впевнено говорите «ні», ви демонструєте внутрішню стійкість. Це не означає бути байдужим або черствим. Це означає знати свої межі, допомагати тоді, коли ви справді можете, а не тоді, коли вами просто користуються. Навіть найближчим людям варто час від часу чути вашу відмову. Бо саме це допомагає будувати здорові рівноправні стосунки. Наступного разу, коли вам знову буде складно сказати «ні», згадайте Катерину. І подумайте, що важливіше – догодити всім чи зберегти повагу до себе. Ось ще одна історія, яка вже точно все має пояснити. Дотримуйтеся свого слова. У невеличкому місті діяв підлітковий спортивний клуб. Тренер, який працював із цими хлопцями та дівчатами, був суворий, але справедливий. Він не обіцяв легкої дороги, але завжди говорив чесно. Одного разу перед початком нового сезону він зібрав команду і сказав: «Якщо ви покажете справжню віддачу, будете тренуватись щодня, не прогулювати і підтримувати один одного, я організую вам поїздку. Обіцяю». Діти загорілись цією ідеєю. Вони приходили на тренування раніше за всіх, виконували все на совість, навіть під час канікул не пропускали заняття. У кожного з них була одна мрія – побачити нове місто, відчути себе частиною справжньої команди, мати нагороду за свою працю. Та коли сезон завершився, з'ясувалося, що коштів на поїздку немає. Підтримки від спонсорів не надійшло. Батьки не могли допомагати, і тренер залишився перед складним вибором. Багато хто на його місці знайшов би виправдання, мовляв, ситуація змінилася, не склалося, вибачайте. Але він зробив інакше. Тренер повернувся додому, зайшов у сарай і подивився на свій старий велосипед. Його супутники з молодості, ще змагання були, коли і перемоги. Він ще був тоді в доброму стані, і він вирішив, якщо обіцяв, має виконати. Того ж тижня він продав велосипед, і цих грошей якраз вистачило, щоб організувати скромну, але справжню поїздку. Коли діти дізнались про це, вони були вражені. Вони відчули, що для нього їхня довіра важливіша за речі. Відтоді його слово стало законом. Його слухали, не ставили під сумнів його вимоги, бо знали, якщо він щось скаже, він це зробить.
Ця історія – яскравий приклад того, що наше слово – це не просто звук, а це зобов'язання. Це наш підпис перед світом. І чим точніше ми дотримуємося своїх слів, тим міцнішою стає наша репутація. Люди можуть забути, що саме ви сказали, але вони запам'ятають, чи можна вам довіряти. Не бійтеся давати менше обіцянок, бійтеся не виконати їх, які вже дали. Якщо не впевнені, краще не обіцяти. Але якщо вже пообіцяли, зробіть усе можливе, щоб дотриматися сказаного. Бо саме через такі дії, а не слова, і народжується справжня повага до вас. Сподіваюся, вам сподобалися ці історії. Якщо це так, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, а ми з вами зустрінемося вже скоро у наступній цікавій історії. На все добре!